Честно скажу, перед каждым просмотром я умираю, в буквальном смысле. И через 2 часа, уже 5-й город, чудесным образом возрождаюсь. Меня возрождает реакция публики. Мы рассчитывали на то, что украинский зритель примет этот фильм. Но вот правда, я не рассчитывал, что это настолько эмоционально и настолько щиро это все случится. Но меня переполняют чувства, эмоции. Огромна благодарність. Ви взагалі задоволені тим кінцевим продуктом, який вийшовся? І декілька слів про задуми на найближче майбутнє. Ну, про задум я вже сказав. Ми... ми, частю, наш новий проєкт «Победитель 10-го конкурсу Держкіно» – це приквел, тобто перша частина этого фильма «Червоный», который называется «Червоный без линии фронту», и он будет по мотивам первых 2 глав романа «Червоный». Этот фильм по мотивам только 3-й главы. Вот это наш ближайший наш план, который займет наш год творческой напряженной производственной работы. Я очень надеюсь, что все это у нас получится. И через год мы представим замечательному украинскому зрителю новый фильм, приквел, первую часть «Червоного». Зразу наживо. Перші враження дуже потужно і емоційно потужно. І найбільше позитив, що на кінець ми маємо прорив, інакше складно сказати, появився наш якісний український фільм про нашу історію, про наш позитив, що в нас герої були і є, і не треба десь задивлятися на інших. І з загального великого формату, то це знову ж є виховання. Тобто, хай буде таке приїджене слово «пропаганда», але воно є необхідне. Тобто, треба пропагувати, треба активно всіма доступними методами доводити, власне, українськість. І що основна проблема, на мою думку, в нас взагалі в суспільстві зараз, як не крути, синдром меншовартості. Що от ми, от ті можуть, ми не можемо. Ми можемо, ми дуже багато і треба переламувати. От дуже класно хлопці сказали, треба формувати позицію, треба формувати ідеологію переможця. Хто допомагав в організації того заходу, кому, можливо, хочете подякувати? Я дуже дякую партнерам нашого заходу. В першу чергу вам, онлайн-телебачення. Маренко дуже нам допомогло. Фірма «Плеяда», дуже смачний спонсор «Братрура», Трускавецька вода. Дякуємо «Хіт FM», дякуємо нашому партнеру «Твоє радіо», дякуємо всім присутнім. Велике вам дякую.